каю, тих наказую, а кого не люблю, тим мовчу і нічого їм не говорю. І вони йдуть погибель. Тому хай Бог нас благословить, якщо ви не проти, я би хотів помолитися ще одною молитвою, звершити таку. Я маю откровення, ми всі любимо откровення, але откровення по Писанню. По Писанню, і маю откровення, хто сьогодні піде благословений з цього місця. Хто піде сьогодні наповнений, хто піде сьогодні радісний. Кому Господь сьогодні дасть радість і дасть відповідь. Знаєте, одного разу Господь Ісус став, і Він сказав, возгласив написано, хто жаждить, іди до мене і пий. У мене є дочка мала, їй 1.5 року, вона ще не говорить, знає тільки пару слів. Я багато чого ми вчимося від неї, і я собі замітив, що таке жажда, можна легко пояснити. Встаємо зранку, треба її нагодувати, напхати її живіт чимось, а вона зранку не хоче їсти. Пхаєш ложку, вона крутиться туди-сюди, ту ложку пхаєш, якщо її запхав, то вона може її виплюнути. Вона не голодна, вона не має жажди. Ми її просимо, їж і вже показуємо, жінка вже там в самольотіки літає, тільки дорогу відкрила, але вона не жаждуща. Її запхаєш, вона ковтне, ну ми її все раз з'їсиш, другий раз. А буває таке, ми стоїмо жінкою на кухні, і вона десь там собі бавиться, приходить, і син, вона знає одне слово, гарно кричати, сильно кричить, дай! Дай і тягне руку, і ми думаємо, що вона хоче. Повертаємося, вона дай, бачить, бутилка стоїть на столі, соска і там пити її. І вона так кричить, дай, і її не зупиниш, поки не даш їй ту соску. Отаке є жаждущі, йди до мене і пий. Сьогодні піде з цього місця жаждущі, благословенні. Влучить сьогодні слово жаждущі. Той, кому треба ложку пхати, ну прийми, ну послухай, ну не дивись, ну не крутись, ну молись, він не піде жаждущи. Я сьогодні би хотів говорити на таку, порозсуждати на такою темою. Я собі її назвав «Два випробування». Перш ніж говорити на основу тему, я би хотів сказати таке, що ми приходимо до Господа і ми всі возростаємо в Бозі. Спочатку ми буваємо младенці, потім ми ростемо. Буває таке, що людина залишається вічно все життя і до кінця, аж поки не помре, віруючи в младенчівському состоянні. Буває таке, що вона виросте. Но ми ростемо, і в нас є віра. Є рівні віри. Є віра дитяча і є віра доросла. Коли ми приходимо до Господа, згадайте себе, я себе згадую, то Господь, в нас є дитяча віра, ми повірили Господу такою першою початковою вірою. Ми приходимо до Бога, і Бог все прокриває. Бог дає велику радість. Ти щасливий, що ти служиш Господу. В тебе немає ніяких проблем. Якби всі ті нужди і потреби, вони покриті. Ти нічого не замічаєш. Багато хто називає то першою любов'ю. Бог хрестить Духом Святим, дає велику радість. Бог дає силу, Бог дає побіду. Коли ти тільки ще стаєш на коліна, вже Дух Святий сходить, вже тебе наповняє, вже ти чуєш. Бог дає явне присутствие своє. Бог показує, що Він є, що Він живий, Він тебе лілеє, як ту дитину. Це її віра дитяча. На молитві Бог являє себе, Бог дає засвідчення, що Він живе. Але через час настає час, коли ми повинні возростати. Настає такий час, коли дитяча віра ламається і настає доросла віра. Настає час, коли Господь посилає різні випробування і різні допускає трудності в життя, коли людина переходить від дитячої віри до дорослої. Кажу, можна лишитися на рівні дитячої віри все життя, не приймати тих трудностей. Зараз ми будемо дивитися і розсуждати по тому. Через час появляються проблеми. Через час проявляються трудності, гризоти. Через деякий час, коли та віра, вже Бог оприділив, що віра дитяча має відходити і наставати доросла віра, через час починаються в людини тісноти. Бог вже менше являє себе. Бог вже менше себе дає чути, вже в молитві чаще стає почути у Господа. Вже не так легко, вже не радісний ходиш постійно. Настає час, коли людина повинна рости, коли дитяча віра повинна відходити назад, а приходити доросла. Знаєте, дитяча віра, чим вона характеризується? Євреї в пустині, приклад, який всі його наводять, євреї в пустині. Вони, Бог їх вивів, вони раділи, вони мали першу дитячу віру в Господа. Бог їм показував чудеса, Він показував знамення, Він показував свою славу в Єгипті, в пустині. Він розступив, якби зробилося, розступилося море, вони перейшли, вони бачили славу Божу. Но Бог оприділив, щоб дитяча віра йшла назад і наставав час дорослої віри. Пройшло 3 дні, вони не мали що пити, і в них настав ропот. Перше вони раділи, а потім в них настав ропот. Вони не пройшли тест.
на закінчення дитячої віри і на переходження до дорослої віри. На дорозі до дорослої віри людина або зламається, або устоїть. Різниця між дорослою і дитячою вірою є така, що дитяча віра побудована на чудесах, на знаменнях, на тому, щоб Бог являв себе явно і давав завжди засвідчення про себе. Людина взиває: «Господи, ти ще є, та є, бо на тобі таке-то, таке-то». Євреї взивали: «Господи, ти ще є, та є, нати вам хліб, нати вам м'ясо, а чи можеш ти то, чи можеш ти то». Дітську віру вони свою питали, і вони так і не возросли. Вони так і лягли в пустині з дітською вірою, коли Господь хотів їх вести до дорослої віри. Дітська віра побудована на чудесах і знаменнях. Христа Ісуса і люди, які приходили до Нього, постійно требували чудес і знамені. Ті їсти, ті пити, ті зцілити, тих болить, тих проблема, тих біс сидить, тих трудності, той в новолуні страдає. Різні проблеми. Люди приходили, мали дитячу віру, і вони постійно, дитяча віра потребує постійної підпитки в чудесах і в знаменнях. Якщо чудес і знамені нема, все, Бог не чує, Бога нема, а може то байка, а може то хто зна що, а може то ще щось. Різні проблеми підходить дьявол і говорить: Бог нас вивів, щоб умертвити, Бог нас вивів, щоб то не дати, то не дати. Дітська віра вмирає, вона підкріплена на чудесах, знаменнях і на постійному підтвердженні, що Бог є з нами і що Бог нас любить. Це дітська віра. Нема води, все, Бога нема, Бог нас вивів, щоб вбити. Бог, але Бог перед тим сказав, що Він виведе. Ви знаєте, переходжу до тих іспитань. Два іспитання, як я сказав. Вони можуть йти окремо, а вони можуть, зачастую багато так є, що йдуть в парі. Це є іспитання часом і мовчанням. Це дуже, вроді би, звучить легко, але це дуже тяжкі іспитання, які Бог допускає до людини. Іспитання часом і іспитання мовчанням. Нічого так не томить, як чекання. Людина чогось чекає, і воно довго не ісполняється, і воно дуже томить серце. Так навіть у притчах написано, що довго не ісполняючаяся надіжда томить серце. Людина томиться в чеканні. Саме тяжче, напевно, що то є чекати. Дівчині, поки вона не замужем, саме тяжче чекати. Вона не бачить нічого, вона чекає, так хоче то, а того нема. Людині, коли вона хвора, саме тяжче чекати, поки вона ісцілиться, а того нема. Рік і два, і три, воно так томить серце. Якась щось, ти бачиш якусь надію, перспективу, а її нема. Воно так томить серце. Приклад Авраама. Всі знають. Аврааму Бог вивів 75 років, йому було. І Бог йому дав певну обітницю. Бог сказав, що в тебе буде син. Перед тим ціле життя вони не мали дітей. Авраам чекав того обітниці, чекав. Час проходив, іспитання перше часом. Бог чекав 25 років цю обітницю. Буває таке в нашому житті, що тиждень чогось не ісполняється, ми молилися, ми постилися, тиждень пройшов, нема. Все, Бог не почув мене. Немає того, що я просив Господа. Де воно є? Мені треба відповідь, мені треба відповідь. Ну, Авраам чекав 25 років, обіцяє Бог. Бог пообіцяв. Авраам бачить, чекає, нема. Тиждень, рік, два, три, п'ять, 10, 15 нема. І він чекає. Авраам бачить, що він старіє. Це, що нема ніяких вже перспектив. В Сари вже нічого нема. Він, Авраам, дряхліє вже. Плоть вже знемічна, плоть вже розпадається. Комусь Авраам, напевно, що казав: от в мене буде син. А люди дивилися, думаю: Авраам, ти 2 роки тому казав, що в тебе буде син. Де він? Комусь Авраам через 10 років казав: Господь мені обіцяв, що в мене буде син. А його співрозмовник думає: бідний ти чоловік, про що ти говориш? Вже 10 років ти одне і то саме говориш, який син. Може, і сміялися, може, і шкода була Авраама. Але він стояв на своєму. Йому думали: бідний чоловік, про що він говорить? Який син? 15 років пройшло, 20 років пройшло, який син? Про що ти говориш, Авраам? Дуже тяжко дивитися, коли всі мають, коли всі чогось мають то, що я чекаю, а в тебе воно не ісполняється. Всі мали, може, Сара, може, мала не мала дітей, а інші мали. Сарі було дуже тяжко дивитися на те, що всі, навіть рабині, служанки, мають, а в неї утроба закрита. І вона чекає, бо Бог пообіцяв Авраамі і сказав: Господь сказав мені, що в нас будуть діти. Вона, може, зраділа зразу: оточно, у нас будуть діти. Ну, проходить рік, два, п'ять, 10. Він їй каже: у нас все рівно будуть діти. Не знаю, не написано, ну що вона тому Авраму казала. Може, вона так само сміялася з нього. Але настав такий час, коли вона не стерпіла все-таки. Не написано, скільки років пройшло, коли вона не стерпіла. Вона сказала: Авраам, хватить.
Я вже досить чекала, давай поможемо ми Богу. Вони помогли Богу. Ця поміч аж до сьогоднішнього дня існує. Вони народили Ізмаїла. Коли всі мають, а я не маю. Особливо тяжко. Коли Господь мені чогось обіцяв, я бачу інших, хто є, а в мене того нема, але Бог мені обіцяв, і я знаю, і я чекаю. Коли всі женяться, а я не женюся. Коли всі мають здоров'я, а я не маю, але Бог мені казав, що я буду мати. Чи різні, в кожного своє іспитання, в кожного своя трудність, я не знаю, в кого що. І людина чекає, але вона знає, що Господь обіцяв. Воно давить, і багато зриваються, як Сара. Можливо, Аврааму не раз приходила думка, чи Бог не передумав, чи може то неправда. Знаєте, я взагалі хотів порозважати, як проходило життя Авраама і його спілкування з Богом. Можливо, то приходило так. Авраам покликав, Господь покликав Авраама в 75 років, сказав йому, в тебе буде син. Через два дні Бог знову прийшов до нього і каже, в тебе знову буде син. Авраам тиждень чекає і сказав, Господі, де той син? Бог прийшов знову до нього через тиждень, каже, Авраам, буде знову син. Потім через два дні знову до нього Бог прийшов і каже, в тебе знову буде син. І Аврааму було просто. Бог кожного дня ходив, вибачайте, яке слово, буде Авраама на чай. І вони собі розмовляли. І ніяких проблем не було. Вони спілкувалися кожного дня, собі сиділи. Господь посилав ангела, йому говорив, і Аврааму було легко. Так було по Писанню, так чи ні? Ні. Не так? Я не знаю, чи ще говорив Господь, Писання не говорить, але я бачу в Слові Божому, що Бог являвся до Авраама тільки декілька раз за все його життя. Пообіцяв, другий раз підтвердив і ще декілька откровень сказав. За все довге життя Авраама. 175 років Авраам прожив. По Писанню я не знаю, але мені здається, можливо, Бог і не являвся йому більше, ніж у ці рази. А може і являвся, я не утверждаю. Ну то, що я бачу, що це проходили роки між першим з'явленням, між обітуванням Божим, Бог пообіцяв, Авраам чекає. Рік, два, три, п'ять, далі знов явився Бог Аврааму, знов пообіцяв, Авраам укріпився і далі чекає. Бог не ходив, не пив з Авраамом чаю кожного дня, не казав йому постійно, в тебе буде син. Він сказав йому раз. І Авраама тримало слово, яке Господь йому сказав. Бог сказав, я знаю, що мені Бог сказав. Це була вже не дітська віра. Це вже не була дітська віра, яка потребувала знамінь. Два дні пройшло, Господи, де син, де син? І Бог прийшов, ні, успокойся, Авраам, все добре, буде син. Авраам знов тиждень прийшов, де син, ну нема, ну що таке? Бог знов прийшов, Авраам, успокойся, все добре. Так не було. Бог сказав раз, все, він більше не говорив. І Авраам повірив, і того йому праведність зарахувалося то. Бог сказав раз, Авраам стояв не на знаменнях. Авраам стояв не на зовнішніх факторах. Авраам стояв не на тому, що Сара вже стара і вона фізично не може родити дітей, бо не може такого бути, бо має бути певна умова, щоб вона завагітніла. А в неї того не було. Авраам не стояв на тому, він стояв не на зовнішніх факторах, він стояв не на знаменнях, не на чудесах, але на Слові Божому, яке Бог йому обіцяв. Я сказав, значить я виконаю. Бог сказав євреям, я вас виведу, значить я вас виведу. А євреї мали дітську віру, а ні, ти вивів все-таки, хоч ти нам сказав, що ти нас виведеш, але все-таки ти нас вивів, щоб вбити нас тут. І вбити, і вбити, і лишити, і поразити, і дітська віра, і дітська, Господь вчить, казав, а вони і вбити, і поразити, і одне і то саме. Все життя, 40 років, дітська віра, пали косми в пустині, з дітською вірою, дітьми. Ну Авраам, Бог сказав один раз, і Авраам вірив, роки йому вірив. Бог не казав, не треба було, Авраам не треба було знамення, Аврааму не треба було нічого, ніяких чудес, ніякого вогня з неба. Авраам стояв на слові, хоч і дьявол його іскушав, хоч і жінка його іскушала. Написано, що Авраам зверх надіжди повірив з надіждою, вже навіть надії нема. Бо я часто в житті таке, що навіть надії нема. Нема надії і все, але він зверх надіжди, щось більше мав. Євреїв в пустині 40 днів нема, Мойсея, все, славу бачили, але 40 днів, іспитання часу, нема Мойсея, що сталося, може то все неправда, давай зробимо другого Бога, зробили ідола. Але перед тим вони чули слово заповіді, слово тверде, яке говорив Господь. Перед тим вони бачили явлення Господнє на горі, перед тим Господь давав 10 заповідей, вони чули слово, але слово їх не тримало, доросла віра базується на слові. Доросла віра не на знамінні, не на чудесах, но на слові. Вони чули слово.
проходило 40 днів. Їхня дитяча віра ламалася, вони потребували підпитки. Вони потребували, щоб бачити. Вони інакше не могли вірити. Зробили ідола, бо Мойсея нема. Іспитання часу. Друге, іспитання мовчання. Буває, як я казав, що буває, що вони йдуть в парі, буває, що йдуть окремо. Зачасту, коли іспитання часом, то Бог мовчить на протязі того часу, не відповідає і не говорить так. А може й говорити. Ну інше, зачитаю Матвія, вже Новий Завіт, Матвія 15, Ісус приміняв цей метод. Матвія 15, 21, 23, написані такі слова. І вийшовши звідти, Ісус пішов у землі Тирські і Сидонські. І ось жінка хананеянка, вийшовши з тих міст, закричала йому: «Помилуй мене, Господи, сину Давидів, дочка моя тяжко біснується. В неї велика нужда, в неї велика проблема. Величезна, яка не дає їй спати, яка її гризе, яка її мучить. Моя дочка тяжко біснується. Ісус, поможи мені! Взиваю, Ісус, поможи мені!» Але він не відповідав їй ні слова. 23. Але він не відповідав їй ні слова. Оце іспитання мовчання. Але він не відповідав ні слова. Багато, може, хто із вас молиться вже роками, може, і десятиліттями. Там нужда, там неустройство, там діти на спасенні, там чоловік п'є, там жінка непокорна, там ще щось. Роками Бог не відповідає ні слова. Нема ні дійства, нема ніякого ні слова, ні откровення про то. Одного разу я ще, коли був неженатий, молився до Господа, так надоїло вже бути мені холостяком, заклав піст на 3 дні. Це було геройство, більше такого я не робив. І думаю: «Господи, ну скажи мені хоч щось, хоч якусь деталь, щоб я знав. Ну ж хоч щось, щоб по чому я знав, щоб побачив, яка то». Знаєте, 3 дні проходить, я так вже такий змучений, вже такий, думаю, от третій день от мені щось Господь скаже. Ну по-любому мені мусить щось дати, я 3 дні постив, що дурно. Лягаю спати, і ві сні мені голос: «Служи мені, і все буде добре, і все буде устроєно». Я так розстроївся. Я думаю, я 3 дні постив за те, щоб мені Господь сказав: «Служи мені», та я і так знаю, то я сам знаю. Ну я хотів не то, я не то хотів. Щоб ти мені дав хоч щось, щоб я знав, по чому я би знав, яка має бути моя жінка. Чи звідки вона, чи яке волосся, чи які очі, ну хоч щось. Я не за то постився. Ну Господь так і не сказав. Бог мовчав, хоча ти її просив. Жінка хананіянка кричала, вона мала нужду: «Господь, дай мені відповідь на мою нужду». Нема, мовчи. Все. Молися скільки хочеш. Молиться рік, 2, 3, 5, 10. Нема. Але він не відповідав їй ні слова. Но прийшов час, закінчився час іспитання мовчання. І підійшли ученики. Тут скоро, але я говорю про життя. Воно так в житті є. І підійшли ученики його і благали його: «Відпусти її, бо кричить нам у слід». Він же сказав у відповідь: «Я посланий лише до загиблих увесь дому Ізраїль», бо знову не хоче, знову мовчить, не хоче нічого робити. І спитання знов часу. А вона, підійшовши, вклонилася йому і каже: «Господи, допоможи мені». І ви знаєте далі, що там сталося. Він їй допоміг і сказав: «Велика віра твоя». Віра її тримала. Віра не дитяча, но віра доросла. Далі інше місце. Матвія 9. Матвія 9 розділ, 27-28 вірш. Написано такі слова. Коли йшов Ісус звідтіля, за ним слідом ішли двоє сліпих і кричали: «Помилуй нас, Ісусе, сину Давидів». Ісус ішов якоюсь дорогою, і йшли двоє сліпих і кричали: «Помилуй нас, Ісусе». Не написано, скільки вони кричали і скільки він йшов, яка відстань була. Можливо, то було 10 метрів, можливо, то було 100 метрів, можливо, то був кілометр, а можливо і 10. Можливо, вони кричали 5 хвилин, можливо, півгодини, можливо, годину. Ісус ішов, він абсолютно не звертав на них увагу. Вони кричали: «Ісусе, сину Давидів, помилуй мене». І дивіться, Ісус мовчить, нічого не говорить. А вони кричать: «Ісус, ти що, не міг на дорозі їх зцілити? Що, ти не чуєш, вони кричать до тебе?» Ну Ісус іспитував їх віру, іспитував часом і іспитував мовчанням. Ідуть, ідуть, і кричать, і кричать, і кричать, могли би плюнути: не хочеш чути, ну і не треба. Інший момент був, інший пророк стане. Не хочеш і не треба. Ну вони йшли додому, вони йшли до хати, вони не бачили, що Ісус на них реагує. Можливо, вони думали: «Ісус мене не любить, не чує, можливо, ближче треба йти, можливо, щось зробити, можливо, вже були думки відійти». Але вони все-таки кричали, в них віра була доросла, бо зростала. На протязі того часу, коли вони йшли і кричали, в них віра бо зростала, Бог їх вчив. Прийшли в хату, пройшли із питанням мовчанням і часом, і Бог дав їм відповідь. Лазар.
сказали Ісусу, Лазар вмирає, Лазар хворий. Що зробив Ісус? Він спеціально ще остався на 2 дні. Він спеціально ще почекав, поки Лазар вмре. Це іспитання було мовчання, і це іспитання було час. Це дуже тяжке іспитання. Це іспитання було для сестер Лазаря. Господи, якби ти був тут, ти запізнився, часом іспитувалися вони. Іспитувалися вони мовчанням. Ісус, ти нічого не зробив, ти бездійствував. Чого ти не прийшов? О, якби ти був тут, то не вмер би Лазар. Ісус іспитував віру, і Він їй сказав, як будеш вірувати, то ти побачиш славу Божу. Як будеш вірувати тому, що я тобі сказав, як будеш вірувати, що я можу це зробити. Знаєте, буду закінчувати. Всі ми переживаємо щось. Всі ми маємо якісь гризоти, трудності чи проблеми. І буває, молиться нема, буває, Господь не дає відповіді на ніяке прошення, ні через молитву, ні ніяк. Хто бігає до пророків, відповіді нема. Хто бігає до пророків, откровення нема, видіння нема, шукають совєта людського, моляться і постяться, але відповіді нема, може бути рік, може бути 2, 10 і 5. Хто є люди, які ожесточаються, відпадають, ропчуть потім на Бога, ожесточаються проти Бога, йдуть проти Бога пряму, бо Бог мені не поміг, Бог мені не відповів, Бог мені не дав, Бог не дав знамені, я просив, просила, його нема, не треба мені такого Бога, а інші йдуть. І потім, виходить, коли вони йдуть, всі переживають, всім тяжко. Хто переживає самотність, хто від кого всі відвернулися, кого не розуміє, кого хвороба, кого фінанси. Що ж? Різні, різні життєві ситуації можуть бути, на які нема відповіді. І коли не видно змін, зникає надія. І людина може думати, і дьявол підходить. Я знаю, як він підходить, і ви зі мною знаєте. А може тебе Бог не чує? А може тебе Бог забув? А може ти якийсь гріх допустив, що тебе Бог не чує і немає відповіді? І терзає, і людина втрачає віру. А може тебе Бог не любить? А може всіх любить, а тебе не любить? А може Бог жорстокий? І коли дьяволу вдасться вкласти думку, що Бог жорстокий, людина відходить до нього. І вірує в того. І вірує в те, що Бог жорстокий. Бог мерти тебе вивів. Бог тебе вивів із пустині, умерти, він тепер тобі не хоче помагати і не любить тебе. От ти молишся, от ти просиш, а в тебе нема. О, де твій Бог? Хіба він тебе любить? Хіба то люблячий Бог, який може таке допускати в твоє життя? Що він і здівається над тобою стільки? Но Бог сказав, що він не лишить. І спитання Йова. Бог мовчав. Його було дуже тяжке іспитання. І він каже, я не бачу Бога, я не бачу відповіді. Час проходить, я хочу поспілкуватися з Богом. Він каже, хто би поставив між нами посередника, щоб я міг хоча б поговорити з Богом. Він каже, йду вперед, не бачу його зліва, не бачу справа, не бачу. Каже, ти скриваєшся від мене, я не можу з тобою пообщатися, я не бачу тебе ніде. Но Йов терпів. Бог його іспитував мовчанням, Йов не знав совєта, який був на небі. Йов не чув тої розмови, яку Бог мав з дьяволом. Бог його іспитував мовчанням, і Бог його іспитував часом. Ще багато прикладів можна по Слову Божому, ми вже не маємо часу, як була буря, Ісус спав. Ісус спав, не реагував ніяк, люди підійшли, кажуть, пішов все рівно на нас. Що ти нас забув? Ти бачиш, що ми погибаємо, що ти нічого не робиш, і віри не було, і він каже, чого ви такі маловірні, і так далі. Багато прикладів. Коли нема відповіді, коли нема результату, приходить слово, ти що нас, Боже, не любиш, ти що нас не чуєш, і людина починає нити, людина починає роптати, людина починає недовольствувати, людина не може дочекатися, людина пускається в різні діла. Знаєте, коли сатана приходив до Ісуса в пустині, Ісус мав дорослу віру. Було іспитання. Сатана каже, скажи камні, щоб зробилися хлібами. Що міг казати Ісус з дитячою вірою? Він міг казати, о Боже, дивися, він каже, що я голодний. Він каже, що ти можеш зробити хлібами. Зроби, ну очі, ну де ти? Де твої знамені, де твоє свідчення? Може ти оставив мене за тих 40 днів? Він каже, мені сказати, отче, дай якесь підтвердження, що ти є зі мною, дай якесь підтвердження, що ти мене любиш, дай якесь підтвердження, що я, от ти мене не оставив. Ну Ісус стояв не на тому, не на знамені, не на чудесах, він стояв на слові. Він казав, написано, сатана, Бог мене любить, сатана, Бог мене не оставив, сатана, Бог мене не вивів для того, щоб не погубити. Бог чує мою молитву, Бог знає, що він так робить, Бог дасть мені відповідь. О, тебе Бог вже забув, о, тебе Бог вже не чує, Бог тебе не любить, а Боже, чи ти ще знаєш мене, а Боже, чи ти ще мені даш то? І людина починає нити. А Боже то, Боже то, Боже сьо, Боже сьо, і ниє людина. А Бог вже сказав, що він так зробив в слові своєму.
Ви знаєте, коли приходить таке состояння, і дьявол так починає голову давити, і починає таке унині приходити, і починають приходити думки ниття, коли починає нити, чи Бог мене чує, чи любить, чи знає, чи бачить, чи вже не забув, то дивіться, є доросла віра, на чому вона базується? На Слові Божому. Дивіться, написано, порада така, мені і собі, я її поняв недавно, і собі раджу, і вам раджу. Читати зі Слова Божого ті обітниці, де вас Бог не оставив, де вас Бог чує, де вас Бог любить. Це буде відповідь Ісуса сатані написано. Не спорити з ним, а сказати написано. Дьявол написано. Відійди від мене, сатана. Так сказано. Дивіться, Євреї 13.5. Написано такі слова. Майте вдачу незлюблюбну, задоволяючись тим, що є. Проблема, грошей нема. Бо сам сказав, не залишу тебе і не покину тебе. Алілуя, Ісус. Багатьох грошей нема, що завтра буду їсти? Сивію, проблеми, нерви, серце, тиск. Що буду завтра їсти? Діти будуть босі ходити. Сатана, не дави мене, бо написано, не залишу тебе і не покину тебе. Так Господь сказав, все, замок, відійди. Амінь. Слава Богу. Перше обітування, коли віри нема, коли нема, нема підстави, мене нема фінансів, я не знаю, мене роботи нема, зарплату зменшили, врізали, вигнали. Нема надії. Ну Господь каже, я не залишу тебе і не оставлю тебе. А сатана каже, може тебе Бог оставить, може не любить, може ти завтра голодний будеш, а може завтра діти по світу підуть. Каже, ні, сатана, написано, Бог сказав, не оставлю, не залишу, амінь і все кінець. Римлян 8:35, дивіться, що написано. Посланням до Римлян 8:35. Написано так же ті слова, хороші обітування. В такому випадку, коли дьявол іскушає, можна їх приміняти. Бити його Словом Божим. Написано так. Хто відлучить нас від любові Божої? Скорбота, чи утиски, чи гоніння, чи голод, чи нагота, або небезпека, чи меч, як написано, за тебе умертвляють нас кожен день. Хто відлучить нас від любові Божої? Нема відповіді, є нужда. Сатана каже, може би Бог не любить, забув. Читаєте йому того, хто відлучить нас від любові Божої? Ніхто не відлучить мене, не причини мій явор. Я знаю, що мене Бог любить, алілуя і амінь. Саме більше доказательство, чи Бог нас чує і чи Бог нас любить, то, що Ісус пішов за нас на хрест. Якщо здається, що Бог не чує чи Бог не любить, то згадайте собі, що Він пішов за вас на хрест. Ви знаєте, якщо порозсуждати тверезо, на тверезу голову, без тих всяких думок, без тих всяких гнетів, без тих всяких переживань і віри дьяволу, то виникає таке запитання, хочеться сказати собі і вам, брати і сестри, і я, і ви. Давайте перестанемо задавати Господу глупі запитання. Чи Бог чує, чи Бог любить, чи Бог дасть, чи Бог хоче благословити. Це глупі питання. Бог вже сказав, що чує, що любить, що дасть і не оставить. Хватить мати дитячу віру. Хватить мати віру, яка основана на знамення і на тому, що є зовнішні прояви. Бачу вірю, не бачу, не вірю. Віра то і є, не бачу. Бог сказав любить, Бог сказав не оставить, Бог сказав чує і Бог сказав знає. І на тому кінець, і на тому крапка. Слово Божим бити сатану і себе підкріпляти. Саул іспитувався мовчанням. І ви знаєте, до чого дійшов Саул? Не відповідали ні пророки, ні знамення, ні чудеса. Він дійшов до ворожки. Так само багато людей, які не бачать відповіді від Господа, чи в хворобі, чи в всяких проблемах. І віруючи, знаю такі випадки, що бували, що їх пішли до ворожу, і ще до того, чого, коли її пекли нужда. Тому хай Господь благословить нас у всьому. Хай Господь нам поможе. Ще один такий приклад. Дитина йде в магазині, хоче чіпси. І кричить, дай мені чіпси. Ти їй не купляєш чіпси. І вона каже, ти що, мене не любиш? Ну я знаю, що я тобі тих чіпсів не купляю. Мені краще, видно, що я тобі не купляю. Якщо я тобі їх не купляю, то не значить, що я тебе не люблю. То значить, що я знаю, чому я так роблю. Тому хай благословить нас Господь, щоб ми мали віру, щоб ми, хто проходить іспитання часом і мовчанням, пройшли достойно, і Богу нашу. Слава Богу.